прийшов. Начальник прийшов. Матюшенко! Де ти? Матюшенко! Де ти там? Наскільки ж можна? Матюшенко! Мать! Тареп! Іди бігом! Христа народу! Що ж ти оце вперся, оце? Хоч би обмів вже ж ноги, га? Та вже ж віник воно у коридорі стоїть. Я піду. А відро то ти, відро для кого поставлено? Ой, тряпку намочи таки вперся в кабінет, як у свинарник. Я більше не буду спиратися у свинарник, як у кабінет. Що так довго не являв? А я ж явився. Ви так кричали, що я думав, що вас тут чимось привалило. Скоро нас тут у цих сміттям привалить. Привалить. Ти дорогу до Мерії прогорнув. Ну а як ви питаєте? Прогорнув. А до тещі до Мерової прогорнув. До Вікторії Вікторівни та до Олени Сергіївни прогорнув. А при чому тут Олена Сергіївна? Ну а як же? Ну родитяється людина. То чому би і не прогорнути, як він там буває і діє? Ну добре, добре. А тепер скажи мені, ти Назарвану вулицю прогорнув? Ого, аж на зарвану. Так туди ж бульдозер не проїде. Як це не проїде? Як це не проїде? Ти знаєш, хто там живе? А як це? Ти ще Васа? Василина. Ну? Надумав же вас, який дідько, взяти собі жінку із зарваної вулиці. Розумні люди беруть із центральних вулиць, із вулиці Тараса Шевченка, із Патріса Лумумби. Це не Лумумби, ви туди подвоїли, що я дурний? Та ні, ви розумний зять із зарваної вулиці. Зараз мені бульдозера, зараз же спасли на зарвану вулицю. Пойняв? Та пойняв. Не кричіть так, а то я злякаюсь. Він вже там був. То що ж ти мені оце душу мучиш? Так я на ньому приїхав із зарваної вулиці. Добре, тепер прогорни від лікарні. Від лікарні. До кладовища. Добре. Вже покійники у труді, як у човні пускають. Пускають. Ще дзвонили із станції. Там сміттям стрілки засипало. Ти знаєш, де ти будеш, як через твою небалість поїзд підуки спіде? Та не кричіть. Солярка закінчилась. Куди ж ти її випалив? Так, а по-вашому що, теща людина? А моя луноход? Зараз, найди солярку. Прогорни, куди я тобі сказав. Добре. А я піду до мера, доповім, що його теща... І одна, і друга. І одна, і друга можуть по місту гуляти. Хотів по сваножках. Ой, пілюй. Ой, пілюй.